Жодних таємниць. У Росії оскаржують указ Путіна про засекречення втрат тамтешнього Міноборони. Я нагадаю, йдеться про постанову, що її очільник Кремля підписав наприкінці травня. Путін розпорядився не розкривати даних про загибель російських солдатів під час спецоперації в мирний час. Мовляв, це державна таємниця. Група російських правозахисників і журналістів оскаржує указ Путіна у Верховному суді. Один із активістів – опозиціант Лев Шлосберг, який оприлюднив інформацію про загибель на Донбасі псковських десантників, прямим текстом заявляє, документ підписано через події в Україні. Хоча Кремль це категорично спростовує. Крім того, цією постановою Путін перевищив власні повноваження, бо обмежити доступ до інформації можна лише федеральним законом, а Путін підписав тільки підзаконного акта. Чи розгляне заяву активістів Верховний суд, стане відомо до кінця наступного тижня.